Хочу вам показати досить простий і досить надійний вузол. Пробросую один раз, потім знову петельку пробросуємо, так, і затягуємо знизу. Ось таким чином. І тягуємо. Все. Тримає досить надійно. Досить якісний вузол. Покажу ще раз. Обмотуємо один раз. Потім прокидуємо внутрі. І закидуємо знизу. Підтягуємо все. Тримає надійно, тому що ходовий кінець, я зараз покажу знову, ходовий кінець буде притискатися до дерева. Ще раз. Що у нас буде притискатися? Ми робимо перший шлак, першу обкрутку, скажімо так, попростіше, якщо. І вже вона притискається до дерева. Ми робимо ще один прохід туди. Це вже досить надійно, вже двічі він притискається до дерева. Ну, насправді один раз, крайній частині. Потім прокидаємо внутрі. Я трошки підтягнув. О. Ось так. І тут трошки підтримується ще ходовий кінець. Я підтягую, щоб було видно все. Спробую ще раз, щоб було, може, погано видно комусь. Роблю так. Один раз. Другий раз. Прохожу. І тепер знизу протягую. Ось таким чином. Так, щоб було видно. О! Все. І все, такий ось вузлик. Він досить простий. Тримає надійно, якісно. Все. Дякую за увагу.